Доброго дня, дітки! Тема нашого заняття – рослинний світ восени. Діти, сьогодні ми з вами вирушаємо у маленьку подорож до осіннього світу рослин. Подивимося, як змінюються дерева, кущі та трави восени. Дітки, відгадайте загадку. Влітку – зелені, восени – барвисті. А взимку засинають, але знов зеленіють навесні. Що це, діти? Так, це дерева та рослини. Діти, а як змінюються рослини восени? Восени дні стають коротшими, а сонця менше. Рослини готуються до зими, листя змінює колір. Стає жовтим, червоним, помаранчевим. Листочки опадають, щоб дерево могло пережити холод. Діти, а чому листя змінює колір восени? Влітку листочки зелені, тому що мають багато хлорофілу. А восени його стає менше, тому листочки стають жовтим та червоним кольором. Дітки, подивіться, це клен. Восени його листочки змінюють колір, стають жовтими та червоними. Дітки, а тут зображено колючий їжачок, який опадає з каштану, коли наступає осінь. Восени горобина та калина мають яскраві червоні кольори. Дітки, а ви знали, що хризантеми – це квіти, які цвітуть навіть у холодну пору? Дітки, а ось так восени виглядає соняшник. Він закінчує свій ріст та дозріває. А це айстри – квіти, які цвітуть восени. Дітки, сьогодні ми з вами багато дізналися про життя рослин восени. Дякую вам за увагу та до побачення!